Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі. Цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І так правильно. І сьогодні нарешті вдався мій хитрий план капкан затягти до нашої студії. Ну, і в мене взагалі було, якщо чесно, я ж кажу, дізнаюсь цілий план там, позапрошувати, в принципі, керівників там, чи головних, так сказати, дійових осіб, наших головних конструкторських, так би мовити, компаній, яких насправді не так багато, як вам здається. Хоча ні, вони вже більше, насправді, ніж було раніше. Так от, компанії, які, сказати, БПЛА наші, якими користуються на фронті, кожен день. От. Але це дуже складна історія, бо, чесно кажучи, більш зайнятих людей знайти дуже складно, ніж вони. Але сьогодні великий день, таки вдалося, причому ще й кого. Людину, яка цим займається, напевно, ну, чи не найбільше, майже з самого початку, ще того, що колись в давні часи при історичному матеріалізмі називали словом, навіть ООС це не називаєш, воно АТО ще називалось. Пам'ятаєте, таке було, друзі? АТО. Да. І от сьогодні у нас в гостях, ну, по-перше, ця людина сам ветеран, яка воювала ще в 14, 15, 16 роках. А потім, після цього, якраз от системно ця людина і його колеги займаються в рамках їх компанії UA Dynamics, якраз таки БПЛА, друзі, які роблять, ну, напевно, одну з найбільш робочих коняк цієї війни. Тобто, я думаю, всі, хто хоч раз в житті збирав на щось гроші, пам'ятають назву Punisher. Оце якраз їх вони випускають. Коротше, Максим Музика, добрий день. Доброго дня, дякую. Дякую за такий інтродакшн. Хоча не все є там, це деяка що особиста думка. Що не так? Ну, трошечки поправлю, да, насправді з БПЛА я дійсно познайомився в 15-му році. Якраз наша група супроводжувала ту людину, яка зараз є нашим головним конструктором. Uh-huh. Ось, і тоді я подивився, це якраз було після поранення, подивився, як відбувається аеророзвідка, і подумав, блін, яка класна тема. Тобто так ти ходиш, ризикуєш своїм життям 5 років, там, 5 років, 5 днів ти десь там шаришся по сірій зоні з ризиком підірватися чи бути десь там нарватися на засідку. А так ти політав собі на світаночку, і до обіду в тебе вже всі циферки є, і все класно. Да? От, тоді воно мені сподобалось. Але безпосередньо до самої теми я приєднався та десь півтора роки тому, mm-hmm. да, бо хлопці працювали якраз 14-15 року, як команда склалася вже 16 року і створили, 16 року створювали ударні різні модифікації, були і дрони камікадзе, і ось цей комплекс, який зараз носить назву Punisher. І довго він працював без назви, без інформації в широкому загалі. Ось потім були інші назви, ну, але ви в цьому сезоні війни знаєте його як Punisher і продовжуємо, навіть так, зробили серійне виробництво, ну, ніби все потроху вдається, хотілося б як краще, але робимо все можливе більше, ніж очікувалося, скажу відверто. Я так спитаю, з твоєї точки зору, скажи, будь ласка, тобто, ну, ясна справа, що БПЛА, дрони використовувалися і до 24 лютого, але набагато менш масово, ніж зараз. Тобто, чи можна так сказати, що саме війною дронів воно стало з 24 лютого? Так, безумовно. Ну, тобто, минулий сезон там були якісь там коптери, це була рідкість, да, якісь літачки з'являлися, і це була теж ще більша рідкість. Тобто, аеророзвідка тільки починалася, і насправді ті компанії, які зараз постачають Збройним силам України, вони народилися тоді. Да? Ну, ми компанію знаємо «Укрспідсистем», знаємо компанію «Девіро», яке в «Лелеку» створював. Ну, «Девіро», наприклад, це хлопці з «Дніпра-1», да? Тобто, аеророзвідки. Тобто, ці початкові речі, вони зародилися якраз вже тоді, там, 14-15. Чесно кажучи, цей час до 2022-го, він, можна було сказати, втрачений. Скажімо так, нашою армією, на жаль, військово-політичним керівництвом, яке не приймало рішення про те, що нам потрібні дрони, тому що, я ж так розумію, проекти то були, і дуже багато. Так, ну, це, знаєте, як втрачено, відповідно, усіма, да? Бо були розробки, були досить перспективні розробки. Але коли немає замовлення, коли немає чітких навіть вимог... Да, тобто що армія не розуміє, що їм треба, а політика вважає, що нафіг на це гроші витрачає. Абсолютно. Ну, тобто, насправді, по-перше, да, є замовлення, да, є армія, яка має сказати, це мені треба, оцінити, що саме треба, зробити там якісь оперативно-тактичні вимоги, які мають бути. І відповідно сказати, а скільки мені його треба. Да? Тобто для того, щоб скільки, оце ж головна, да, загвоздка, чого ж ніхто не може сказати, скільки нам дронів треба. Бо і яких саме? І куди? Перше, яких саме, а потім скільки. Да? Бо для того, щоб він став на озброєння, треба, щоб він за кимось був закріплений. Да? Умовно кажучи, була створена якийсь підрозділ, да, там,
якісь там рота БПЛА, в якої в штатному озброєнні є конкретний комплекс. Да? І тоді можна сказати, що окей, в нас в Збройних силах там таких там 100 рот, і відповідно на озброєнні кожної роти має бути один чи там два комплекси, і ми рахуємо, що ось наша потреба. Один бригада, батальйон, один рот, ну там. Це поки що ми тільки зараз щось починають розуміти в такому сенсі. Тобто ще раз, от, друзі, я просто, дивіться, понятно, я там балабол, все понятно. От зараз сидить людина, яка от, власне, от ці більшість цих безпілотників і красиві відосики, от такі, як Максим Музика роблять. Значить, ще раз, закарбуємо собі в голові. Скоро у нас вже, от, буквально в наступному тижні, рік повномасштабної війни. Досі у нас нема чітко сформованої структури в Збройних силах України щодо БПЛА. Я правильно розумію? Майже, скажімо так, да. Ні, це вже, просто важливо. Да, скажу так, да, процеси відбулися. Да. Угу. Я безпосередньо брав участь в там, вересні, бо, здається, була зустріч з паном Залужним, да, головнокомандуючим, який дійсно поважають військові. Я особисто, коли побачив, мені там як потужна людина з великою харизмою, з розумінням. І він відверто сказав, ну це наша помилка, да, це наш факап, да, давайте, сучасною мовою. Нерозуміння взагалі сенсу БПЛА. Те, що ми досі не визначили оперативно-тактичні вимоги до безпілотних авіаційних комплексів, що нам треба. Ми, по суті, ще досі не прописали, що нам треба. З вересня воно писалося, і нібито щось написалося, оскільки я не маю там допуску до певних там процесів, я не маю допуску до цієї інформації, і вже нібито я чув, що є. Вже й певні Слава там... Богу. Певні вимоги і, відповідно, певна потреба, називається таке визначення потреби, відповідно до вимог, ти кажеш, а нам отаких, от, як ми сказали, ось такого рівня з такими там оперативно-тактичними, те, що відповідає таким оперативно-тактичним, треба там 100 комплексів на наступний рік. Тобто визначена потреба. Нібито зараз потреба визначена. Я її не бачив, я не можу сказати, скільки там, 10 штук, 20 штук, 100 штук. Ну, то вже військові кажуть. Да, то вже вони кажуть, вони для себе там в штаті десь бачать. Вже було в публічній площині, що створено зараз 60 ударних рот в підрозділах Збройних сил України. Оскільки це було публічно, то я можу тільки підтвердити, да, дійсно створені, штатка набирається, люди там щось там з'являються. Круто. Чи отримують вони зараз щось, якісь зразки вже для, як штатні зразки ударних безпілотних авіаційних комплексів? А чому саме ударних, а не розвідувальних? Ну, воно називається ударне. Насправді там є і взводи розвідувальні, і взводи ударні в цих ротах. Просто ось. Я, може, щось не розумію. Але розвідка це, ну, типу, це очі людей, які сидять на передовій. Тобто, я не знаю, навіть що важливіше іноді, чесно кажучи. Ну, взагалі, я, ну, моє розуміння, да? Тобто на кожному рівні будь-яка там, навіть ця сухопутка має на кожному там, кожен взвод має мати там посаду далі оператора. І це рівня там якогось там маленького там квадрокоптера, да, і не будемо казати Мавіка, да, Мавіки всі знають. Та що знають, завгодно, Аутел, Мавік, Матріс, да, будь-що. Да, неважливо, да, якогось такого типу, який може піднятися, подивитися в межах відповідальності взводу. Ну, там кілометр два, грубо кажучи, подивитися. Ну, то межі відповідальності взводу вони невеликі, да, ну, насправді. Да, там ротні більші, там батальйонні більше, там бригадні ще більше. Да, тобто, але на кожному рівні мають бути очі, да, тобто, насправді. І це, чому ми зараз закуповуємо? Ну, тобто волонтери закуповують від самого початку там, давайте дрони, маленькі аутели, неважливо що там, давайте, бо треба. Бо треба подивитися, це реально життя людей. Конечно. Чого їх немає, да, зразу скажу, бо реально в структурі Збройних сил не було такого, що в кожному взводі має бути один квадрокоптер з такими-то вимогами до його там. Ну, це те, про що ми говорили, що цей документ не існував. Абсолютно. І відповідно, коли кажуть військові, що а в нас немає потреби, бо потреба, як називається, немає штатної потреби, бо не сформований штат, немає штатної одиниці озброєння, що вона має бути, і відповідно його не закуповують. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо на взвод там чи на людину має бути один автомат, до цього автомату має бути 4 магазини і не більше. Ну, тобто, насправді теж, якщо чи ти розумієш, що тобі краще мати там десяток, там, може, 12 чи... Ну, то вже таке, то вже. Да, ну, але ж ти більше не отримаєш. Оце твоє штатне озброєння як людини, да. А якщо цього штатного озброєння, ніхто не закуповує, бо на яких підставах ми будемо щось закуповувати? І маємо те, що маємо, а, скоріш за все, маємо те... Не маємо того, чого не маємо. Ось і все. Просто я ж що хотів зрозуміти, ну, от... Чесно, їй-богу, я присягаюсь вам, друзі, не хочу знову починати
на тему там міністра оборони, бо просто голова болить від цього. Скільки можна? Дай Богу, там зараз нові призначення. Я ще обов'язково подобаюсь до пана музики з приводу цих призначень. Просто спитаю його думку. Все. Він скаже, я не буду коментувати, на цьому ми закінчимо цю тему. Це я знаю, як це буде. Але я не можу не згадати, але я й позитивне скажу. З одного боку, пан Резніков говорить прямо перед Новим роком фразу, від якої у всіх моїх знайомих від аеророзвідки щелепа просто впала так низько, що потім прийшлось прив'язувати про весільні дрони. Зате потім дійсно, вроді як Міноборони приймає рішення про закупівлю в новому році на 20 мільярдів гривень. Прокоментуйте, будь ласка, пане Максиме. Давайте по порядку. Да. Так само, я не хочу переходити на якісь особистості, да, бо насправді людина має виконувати свою функцію. Да. Тобто трошечки там відійду в сторону, після цього прокоментую. Міноборони станом на зараз, да, там, можна там, звісно, там дивитися в закони там, і так далі, а Міноборони все одно є виконавцем вимог, які там висуває Генеральний штаб. Військові, умовно, каже, армія каже, нам треба. Міноборони питає, а що саме треба? Армія каже, треба ось це, ось це, ось це. Міноборони шукає і, можливо, там замовляє там, в Укроборонпромі і каже, що дивіться, армії треба ось такі дрони з такими ТТХ, да, від, які відповідають таким оперативно-тактичним вимогам. Укроборон каже, окей, у нас є така розробка, ми могли б це робити. Якщо це влаштує, давайте ми це будемо робити. Але доки військові безпосередньо не кажуть, що їм треба, чи кажуть, нам все треба, а яке ми не знаємо, бо... Ви давайте ми розберемося. Да. І виходить, що от все підвисає, бо нема сформованого замовлення. Що треба, пане Максиме? Ні, я повернусь до питання. Повернусь до питання. Да. І коли прозвучала ця фраза про весільні дрони, да, тобто, яку рознесли, яка вкурвала багатьох, ну відверто, да, тобто, оскільки люди розуміють, що ці весільні дрони можуть зробити для збереження життя військового. Да, і роблять, і будуть робити. Ну і почалася певна реакція. Да. Я розумію міністра оборони, да, оскільки ми, як держава, ми дуже сильно залежимо від допомоги західних партнерів, безпосередньо там Сполучених Штатів. Казати, що нам треба китайські дрони, він не має морального права. Безумовно. І він не, ну, в цьому сенсі і закуповувати китайські дрони Міноборони не буде. Ну, тобто ті самі мавіки. Але питання, що заміну то треба знайти. Давайте знайдемо заміну в Європі. Давайте, а її нема. Давайте зробимо заміну в Україні. Тим більше це не складно робити. Насправді це не те, що це не rocket science, насправді. Ось. Але питання, давайте визначимо, що нам треба на взвод. Умовно, на кожен взвод нам треба аналог Мавіку з його там ТТХ. Хай так він буде треба. Трохи дорожче. Або він буде вітчизняний, або він буде якийсь там, не знаю. Хоча б зборку отут. Не наші деталі, от на якомусь там шарашки десь там взяли. Скліпалі за 10 хвилин уже з готових деталей. От уже український дрон. Є, насправді вони є. Тобто тут питання в тому, що мають визначити, що треба, сказати, що ми готові закупити таких там 100 500 штук, згарантувати замовлення, хай люди роблять. Да. То в нас, дивіться, з цими питаннями, до нас звертаються часто, зразу там, перехожу до нас. Приходять і кажуть, класна тема, дуже класна. А можете 100 штук робити в місяць? Тільки вже зараз можете 100 штук в місяць? А завтра 20 штук уже привезіть, так? Ти пояснюєш, що дивіться, для того, щоб побудувати виробництво на 100 комплексів в місяць, мені треба, інвестиції, мені треба за 4 місяці, як мінімум, замовити комплектуючі і так далі. І я не можу це робити без гарантованого замовлення. Викликаю. Якщо ви не можете, тоді не треба. Не треба, да. Тоді ніколи воно не буде. І так відбувається на кожному, це не тільки про нас мова, це майже на кожному рівні відбувається, що гарантувати замовлення ми не можемо, передоплату дати ми не можемо. Да. Більш того, ми, вибачте, оскільки це державне замовлення, і ти маєш відповідати. Оплата буде через півроку, так? Да? Оплата може бути і пізніше, і знов-таки тобі треба, це ж відповідальність, це державне замовлення під час війни. Тобто ти не можеш просто там щось, вибачте, у мене форс-мажор, якісь комплектуючі не зайшли. Да? Тобто, ти маєш його виконати. Це велика відповідальність до будь-якого бізнесу взяти державне замовлення. Бо потім до тебе прийдуть всі, від замовника до контролюючих органів. Там Держаудитслужба, прокуратура, ДБР, обшуки, вилучання майна. І ти просто будеш думати, а навіщо я це державне замовлення взяв? Більш того, є така проблема, про яку багато виробників кажуть. Ну, просто кажуть на кожній зустрічі, всі кивають, погоджуються з цим. У нас є дивна історія, да? Ми зараз пишаємося, що там, типу, українці винахідливі, роблять такі речі, які ніхто в світі не робив, це круто, ми молодці. Але якщо стосується державного замовлення,
в тебе є граничний рівень рентабельності. Тобто, умовно кажучи, ти не можеш віднести на витрати ні R&D, які ти там вклав роки іноді, да, і сотні тисяч доларів, іноді там мільйони доларів вклав в R&D. Ти не можеш вкласти. На покупні деталі ти не можеш зробити більше 1% маржі. На якісь те, що ти робиш руками, не можеш більше там 30%. Більше того, тобі прийдуть і перевірять, а що ти відніс на виробничі витрати? А чого ти зарплату цієї людини, яка не є там робітником, який крутить гайки, відніс на виробничі витрати? А чому в тебе там айтішник заробляє там стільки-то, там, не знаю, там кілька тисяч доларів, хоча по нашій табличці він має там заробляти 15 тисяч гривень. Абсолютно. Ти хочеш державу, вибачте, там просто намахати тим, заробити на війні. Тобто, і потім сидять ці виробники і кажуть відверто, ті компанії, які вже кілька років в державному замовленні, кажуть, розумієте? А нафіга нам це? Да, ми іноді, ще коли весною там була ще й курсова різниця, там ця. Вони кажуть, ми якщо в ноль вийдемо з державним замовленням, це взагалі добре. Але в той же час ви закуповуєте за кордоном за ринковою вартістю. Тобто ви, умовно кажучи, конкурентну перевагу надаєте закордонним виробникам, а не вітчизняним. Ну, але ця ситуація обіцяє, що воно все поміняється, все буде. Ну, прийняли закон там про якісь там нульові мита, там навезення БПЛА. Кстати, я не дуже радий цьому з точки зору вас, наприклад. Ні, ну на такого комплексу важко знайти. Але питання в тому, що дійсно ті люди, які роблять, да, тобто, ну було таке саме з генераторами. Да. Навоз з генераторів без мита, а в той же час люди, які роблять генератори тут, вони комплектуючи покупають з митом. Да, тобто виникає питання, що ти вже стаєш неконкурентно здатним. Тому те, що вони зробили, вчора теж щось було анонсовано Федоровим, що щось нібито змінили і все там буде в нас суперкруто. Ну, я хотів спитати взагалі, якщо вже про Федорова ми згадали, от ця вся історія, там армія дронів, та-та-та, наскільки це ефективна історія? Ну, відверто, ми спілкуємося, я входжу в деякі робочі групи, ми намагаємося, ну, тобто, відкрито. Що таке взагалі? Тобто, я вибачаю, що перебив, Максим, я просто хочу зрозуміти. Тобто, враховуючи той факт, що, ну, якби найефективніше, по моєму досвіду, співпраця, ти приходиш під розділ, вони кажуть, нам треба то-то-то-то, ти кажеш, для чого вам треба? Вони кажуть, для того, ти кажеш, вот это вам ні хрена не треба, вам треба вот это. А, ну да, нам треба вот это. Ну, дуже часто так буває насправді. Ну, от я, власне, до чого веду? Тобто, а який принцип роботи? Тобто, що це таке? Давайте, я не можу сказати, що там відбувається всередині. Я не можу сказати, яким чином приймається рішення про закупівлю чогось за кошти. Це ж United24. Власне, от я це і хочу зрозуміти. Я не знаю, от чесно скажу, не знаю, навіть ніколи не питав. Ми від United24 чи армії дронів не отримали фінансування жодного. United24 зняли рекламу з Хливнюком, да, тобто вони поїздили з нашим екіпажем, там де Андрій Хливнюк, Льоня Остальцев, зробили класний сюжет англійською мовою, мені дуже подобається, коли в нас цікавляться іноземці, зразу посилання. Дякую, що зробили. Але там фінансування ми не отримували. І, в принципі, будемо чи не будемо, я не знаю. Як рішення приймаються, я не знаю. Наскільки я розумію станом на зараз, зараз вони будуть закуповувати виключно те, що вже допущено до експлуатації Міноборони. Ага. І військові кажуть безпосередньо, що воно їм треба. І тоді вони за кошти United24 можуть щось закуповувати. Тобто, а що було раніше, там оці звіти, які були, от, власне. Не знаю. А що ж це було? Я не знаю. Що ж, весільні, не дай Бог, весільні дрони закупали? Не можу сказати. Ну, ціна там така, що не дуже весільна. Тобто, я думаю, що там щось більше було. Але що саме, не знаю. Я, чесно кажучи, мені, я не та людина, яка буде там колупатися і кажати, що якщо ви не купуєте в мене, то ви там поганці, ви всі корупціонери. Ні, тобто, ну, напевно, знайшли щось більш ефективне, круте, класне, те, що можна купити, завести, забезпечити. Дай Бог, щоб воно працювало, я тільки буду радий, що все, що приносить смерть окупантам, я за. Одне просте питання, дуже коротка відповідь, твоя цікавить. Скажи, будь ласка, чи потягне Україна зараз виробництво, ну, лінійки БПЛА, лінійки, я підкреслюю, для військових потреб хоча б для спостереження? Сама. Я маю на увазі хоча б крупну вузлову збірку. Ясна справа, що електроніки у нас нема. Давайте чесно скажемо, електроніки, оптики, навряд чи, ну окей. Ну хоча б збірки крупновузлової. Ну, от. Тут важке питання. От я розумію. Я його, якщо я буду його там проєцирувати на себе, да, там, тобто ось проєкція там цієї думки, чи потягнемо ми. Ну, хоча б від зводу до бригади. От так хоча б. Тут знову питання логістика комплектуюча.
питання Б. От те, що не в останнє. Як тільки ти щось будуєш потужне, туди прилітає калібр. Абсолютно. Тобто, ну, можна якісь підземні, мабуть, бункери в когось є, але в мене нема. У мене нема там потужностей, які я можу розмістити під землею. Можливо, «Укроборонпром» міг би це потягнути. Можливо. Єдине, так, вони знаходяться в тому самому, от в чому там, до них часто претензії. Я дуже спілкуюсь з Мартіном Брестом, який в «Укроборонпромі» щиро намагається допомогти розвинути БПЛА. Але питання таке саме. Оскільки військові не можуть сказати, що нам треба, «Укроборонпром» не може це зробити, отримати також фінансування. Тобто всі програми БПЛА, які були розроблені там раніше, вони згорнулися, бо замовлення не було. І тоді там генеральний директор якогось ДП каже, а навіщо ми на це будемо витрачати кошти? За мене спитають, ну, там наглядова рада скаже, а навіщо ти витрачаєш кошти на це? Хоча тобі військові не кажуть, що воно їм треба. І воно згортається. Всі ці горлиці, спектатори там, і так далі, які там передали. Хоч лелеки. Ну, лелека – це приватна, це довіра. Так, я розумію. Да. Тому та й справа. Да. Лелека, панішер, Валькірія – все ефективне, що працює на фронтах. Роблять, я був там у Валькірії на виробництві. Супер, хлопці роблять там, ну, я не знаю, чи можу казати скільки, але багато роблять. Да, багато роблять, передають, забезпечують. Вони допущені до експлуатації, хоча їх немає в державному замовленні. Тобто воно ефективно працює. Лелеки там працюють, ПДшки, Укрспецсистемс, тобто теж щось працює, хоча, знов-таки, вона велика штука і її легко збити. Військові живим передали два комплекси, буквально читав позавчора. Супер, дай Бог, щоб ці два комплекси пропрацювали подовше. Я просто чому питаю, тому що... Чи здатна Україна все це виробити, бо ну всі ж там чому у нас нема своїх шахідів? І чесно кажучи, питаннячко є, тому що ну якби, вибачте, Іран, країна, яка знаходиться. Я розумію, чому в Росії так, хоча ну як сказати, погано. Я пам'ятаю всі ті смішки над орланами, ну тільки дуже не смішно було хлопцям, особливо в травні, червні, липні місяці, коли ці орлани висіли з граєю і наводили через 2 хвилини, прилітало точно. Тому це не смішно. Але от всі кричать: давайте ми будемо наносити удари по Росії там. Ту-ту-ту. Я не можу зрозуміти, чому, ну, маючи такі можливості, такі інженерні насправді кадри, а вони досі є, не дивлячись ні на що, чому Україна досі не виробляє нормальні кількість, не те, що, не... що там вона виробляє, ну чому у нас нема своєї лінійки, ну чого ми чекаємо, ну тут що ще треба почекати? Це просто. Ну, реально просто, так просто, що ніхто туди не дивиться. А задачі таку ніхто не став. Ну, тобто, це просто треш. От питає, чого нема шахідів, да? Вибачте, а хто сказав, що нам треба шахіди? Ну, власне, да. Тобто, хтось мав сказати, з військових сказав, побачив концепцію сучасної війни, подивився, як вона, куди вона рулить, що буде, що нам треба, які в нас загрози, які... І сказав, окей, я бачу, що наступна війна буде війною дронів, я бачу, що нам на кожний взвод треба це, я бачу, що нам треба це. Для того нам треба ось такі модифікації. Оце є програма розвитку безпілотної авіації з точки зору Генерального штабу, бо вони замовник. На жаль, є така приказка, яка також справедлива для України, що генерали готуються до попередніх воєн. 100%. І я ж був безпосередньо в перший тиждень, коли я був на зустрічі в «Укроборонпромі», коли почалося це все, і нас викликали і кажуть, хлопці, крім «Байрактарів» і вас, нас нічого нема з ударного, давайте щось робити, давайте вперед, що вам треба. Але грошей дати не можемо. Папірців дати особливо не можемо, бо, в принципі, наш папірець нічого не дасть. Але ви робіть. Ну, тобто, і, ну, ми, по суті, робили, да? Тобто, ми там до середини квітня повоювали, да? Хлопці там, мої там ще поїздили, повоювали разом там з іншими структурами, да? А з травня місяця ми робимо, нарощуємо, знаходимо кошти, залучаємо фонди. Дякую фонду «Коло», який там профінансував саме початку, дякую Андрію Хливнюку, який там підхопив. І це взагалі історія така, що просто людина захотіла літати, профінансувала, зробила, спробувала, приїхала з першого тижня, каже, мені так сподобалося, я хочу, щоб їх було більше, я бачу, що це ефективно. Mm-hmm. Почала збирати кошти і так далі. Тобто, і знов-таки, ми зараз вийшли на той етап, коли кажуть, супер, ви вже давайте зараз допускайтесь до експлуатації, ось там вже спростили цю процедуру, пройдіть вже її, бо ми там як свідомо її там не лізли, бо до там вересня місяця вона була настільки ризикованою з точки зору там
фінансових ризик. І фінансових, і часових, і там, ну, це просто в неї треба було вкласти гроші більше, ніж виробництво взагалі. Вони її спростили. Ми пішли по цій процедурі, зараз там якраз будемо там допускатися. І зможе тоді і United-24, і Міноборони за потреби замовляти. Ну, дай Бог, да, щоб так було. Але знов-таки питання. Всі ж кажуть, нам треба багато на вчора. І поясни тим, що дивіться, щоб його було багато, треба на вчора. Да? Ну, треба, щоб позавчора вже було замовлення, бо це треба замовляти. Деякі комплектуючі вони замовляються за 4 місяці. Тобто разом це десь півроку, щоб ви виготовили за таку кількість. І це інвестиції, насправді, які я не можу віднести на виробничі витрати, я не можу відбити цим замовленням. Важливе ще раз питання, просто для себе. Скажімо так, що Україна сама зараз може виробляти от з дронів? Ну, я маю на увазі, з компонентів дронів. Тобто, я так розумію, електроніка, ясна справа, ми закупаємо, тут без варіантів. Оптика, скоріш за все, теж. Україна є дуже потужні розробки, дуже цікаві розробки. У нас насправді такий хакатон, дрон-хакатон, да, те, що там, тільки польовий. Да, тобто воно в польових умовах все випробовується, що ефективне, що ні. З'являються нові системи зв'язку, з'являються багато рішень, які дуже цікаві. І це можна масштабувати. Ну, все можна масштабувати. І зараз нібито і бізнес, туди заходять люди. Якщо я там півтора року тому шукав інвестиції, і коли я розповідав про якісь дрони, про якісь ударні, всі казали, військово, ні, не цікаво. Давай краще кав'ярню відкрию. Так, давай щось таке. Але зараз вже там заходить, багато бізнесу заходить в цю історію, і результат буде. Але все одно, головне, що має бути, це прозорість замовлення. Тобто, що треба виробнику? Гарантоване замовлення. Якщо я знаю, що в мене через півроку року куплять там 100 комплексів, я знайду інвестиції, я залучу їх, я виготовлю для потреб. Угу. Але оскільки мені зараз тільки кажуть, що їх треба багато, ти щось роби, але ж куплять в тебе, не куплять, це невідомо. Да. Тобто, щоб інвестувати в цю історію, це треба комплектуючу купити на мільйони доларів. Я зрозумів думку. Все, повертаємося до того ж самого, що... Повертаємось знову. Що ми хочемо, як ми хочемо, готові це гарантувати. Але в нас таке трошечки ставлення, знаєте, що це ж державні кошти, ми ж не можемо вам і дати і передоплату, ми не можемо це. І перед тим, як ми дамо вам замовлення, ви маєте підтвердити свої виробничі спроможності. Мені треба їх сформувати. А щоб їх сформувати, це треба знову інвестувати. Замкнене коло виходить. І це виходить таке, що ти сидиш, окей, ми вийшли зараз, своєю компанією вийшли на свій оптимум. Да? Тобто, можна сказати, те, що з чим ми можемо споратись з точки зору виробництва, з точки зору навчання, з точки зору сервісу, з точки зору комунікації з екіпажем і забезпечення. Бо все ж треба ремонтувати, воно там б'ється, падається, втрачається. Мепки, шмепки. Да, треба, в нашій історії ми готуємо навіть контейнери, які під боєприпас. В Україні нема штатного боєприпасу під БПЛА. І знов-таки, коли мова йде, ударний комплекс. Це що, камікадзе чи що? Це комплекс між носієм і боєприпасом. Коли в Україні нема боєприпасу, не може бути ударних комплексів. Їх зараз немає. Воги підвішують, міни, ми не знаємо, як... В принципі, статутом це заборонено. Це внесення змін, в конструктивний змін в... Який штатний боєприпас. Да. І так само ми. Ми де юре, да, ми робимо контейнер під саморобний вибуховий пристрій. Де юре, інженер підрозділу має право це робити і укомплектувати. Але так само де юре, в нас немає ударного дрону. В нас є засіб доставки саморобного вибухового пристрою. Да. Угу. Тобто в нас високоточний засіб доставки. Ми можемо точно доставити цей саморобний вибуховий пристрій. Але боєприпасів нема. Чи здатна Україна це зробити? Та, звісно, здатна. Так тільки сформуйте, що треба. Зробіть його штатним. Ми, чесно, з Укроборонпромом працюємо. Вони зараз певні зусилля, про які я, мабуть, не маю права... Не треба казати. Да, до цього, але це ж повільно. Це йде дуже повільно. І в нас такі, знаєте, як є при кожній структурі, є така вже, це як, не можна сказати, кишенькова компанія, бо це не компанія. Команда розробників інженерів, при ССО, при там ГУРі, при там ще щось, які щось роблять. Іноді воно досягає таких результатів, що Укроборонпром мав би прийти і сказати, хлопці, скільки вам грошей заплатити за цю розробку, ми хочемо її масштабувати. Але цього не відбувається. Розробки є, але вони гаражного рівня. Да? У нас взагалі дуже цікава країна буде. У нас потім, я думаю, після війни пускати нікуди не будуть, бо кожен на колінах може зібрати ударний дрон, саморобний вибуховий пристрій.
і щось зробити. Ай. Добре, не можу не спитати тебе, твою точку зору, як конструктора і людини з великим бойовим досвідом і тоді, і зараз. Всі говорять про те, що Росія насправді, тобто десь ще на початок минулої осені, у нас була тотальна перевага реально в БПЛА, тому що ми дійсно позбивали все те, що вони поробили, більшість позбивали, давайте чесно скажемо, орланів, от, а нічого іншого у них не було. А ця тупість армійська у них була 25 тисяч разів більше, ніж у нас. Але Русня висновки зробила. Плюс, звісно ж, Китай, куди ж без нього, який їм на блюдечки з голубою кайомочкою, і мавіки, і шмавіки, і аероскопи, і все, що хочеш. І треба сказати, це, ну, я ніякого не відкрив секрету, що всі, хто зараз воює під Бахмутом, під Солидаром, там, взагалі на цьому напрямку, кажуть, що у Росії... Нічим вони нам не поступаються. У них з'явилися теж, вони теж почали скидати воги, вони теж почали робити каміка. Ну, лапролонцети всі чули. Це проблема, друзі. Це проблема на фронті. Це проблема. І їх багато. І це не гаражний виріб. Це виробництво, завод, який робиться на державне замовлення. І робить багато. Що ти скажеш про нашого ворога? Ну скажу, що проблематика вона така є, і не можна недооцінювати з самого початку. Давайте від порядку по порядку. Да. Я не вважаю, що ми там десь переважали їх з точки зору. На певний час. Орлани це була величезна проблема. Весна, літо це була величезна проблема. Це дійсно 24/7, там в тебе позмінно вони працювали, і важко було ідентифікувати, нема було чим знищити. Там було тупо таке, що на сектор в тебе нема чим його знищити просто. Хоча він теплий, на нього наводиться там. Не проблема, так. Осою можна було збивати, ну, тобто багато чого можна було робити, з часом це зробилося. Але в чому їх перевага була тоді, і вона залишається зараз, вони працювали системно. В нас нема системи, тобто в нас кожен дрон – це виріб, да, окремий, який працює завдяки майстерності екіпажу. Ініціативі цих людей. Так само він дає там певну інформацію завдяки там своїм горизонтальним зв'язкам, коли ти можеш передати розвіддані і так далі. Угу. І ця історія, вона була штучною, по суті, не системною. Да. Росія змогла це зробити для того, щоб інтегрувати цю систему керування там, і Орланом, вони там деякі там виступали як ретранслятори і так далі. Зараз з'явилося дуже багато всього цих і, ну, тоді їх було трохи менше, і ланцети – це проблема. Моя найближча подруга зараз в госпіталі після поранення від ланцету. Да. Тобто, ну, я розумію, це дуже добре. І ми зараз, знов-таки, ми системно відстаємо. Ми проявляємо там, якісь там дива винахідливості гаражного типу, але якщо казати про рівень військовий, рівень інтеграції військову систему, взаємодію, він у нас досить низький. Тобто Росія, ще раз, давай закарбуємо, Росія нас, по суті, випереджає зараз в системі БПЛА. Так, да, в них є штатні боєприпаси, принаймні, давайте про ударні. В них є штатні боєприпаси, в них є штатні ударні дрони. В нас вони є? Ні. Ну, я реально бачив, що в нас є, що чим планується озброювати... Оці ударні роти БПЛА. Ударні роти. У мене великі питання. Ну, великі питання, що, ну, по-перше, коли вони отримають, да, тобто ці, те, що, можливо, зараз хтось тисячами вже їх штампує чи наштампував, і в нього склад лежить. Тисяч, я не знаю, можливо. Але я, те, що я спілкуюсь з виробниками, я маю великі сумніви, що нам буде чим озброїти ці ударні роти. Да, там Росії поставляють і Китай, поставляє Іран, да, ці всі грьобані шахіди, які... Ну, шахіди, кстати, це, мені здається, вже менша проблема. У них тепер з'являються махаджери, у них з'являється багато чого іншого. Я думаю, в нас будуть постійні новини, і ми будемо постійно наздоганяти. І зараз я знов таки, зробили ударні роти, а яке штатне озброєння? З чим ви збираєтесь воювати? Ну, я просто... Я був на заході, де... робили семінар для командирів ударних рот. Тут нас запросили як потенційного, як виробника, який потенційно буде стояти на озброєнні цих ударних рот. Я бачив те, що пропонується. Да, в нас є непогані розробки мультикоптерні, такі мультироторні, да, коптерного типу, типу Р-18 аеророзвідки, типу Вампіра, там, Лазаря там, і так далі. Кілька, які можуть підлетіти і багато чого скинути на техніку. Ну, таким. Та, ближ, умовно кажучи, ближнього бою, да, тобто, бо вони далеко не летять. Ось, а в нас дуже мало всього іншого. Ну, тобто літакового типу є ми, є там Avenger, да, які там бачили багато хто.
прикольна тема, але просто ну я нікого не хочу сказати, що хтось поганий, хтось хороший. Да, все, що приносить смерть ворогу, все хороше. Навіть це, якщо це саперна лопатка. Слухай, яка не можу тебе не спитати, бо ну. Час опять мене будуть кидати тапками, кричати, що я, значить, просто плохой. Тобі не здається, що байрактари дуже сильно переоцінені? Їх роль в цій війні. Да, дивіться, от знов-таки, питання оцінки і переоцінки. Да, хтось може сказати, що Панішев дуже сильно переоцінений. Покажіть мені такого мудака. Ні, є такі, є такі, і не мудаки. Я знов-таки, питання ж знов-таки. Оцінка відповідає твоїм очікуванням. Хто формує очікування? Да? Якщо ми кажемо про військових, ну, тобто, на жаль, на превеликий жаль, є, ну, вибачте, якщо я когось образив, але переважна більшість офіцерів вищої ланки, да, так би мовити. Від підполковника і вище, називаємо. Ну, можливо, навіть від капітана і вище, да, там, від майора і вище. Вона взагалі не розуміє, як використовувати безпілотні авіаційні комплекси. А у росіян розуміють? Я не можу сказати за них, але коли вони розробили систему, мабуть, вони розуміли, що вони хочуть цієї системи досягти, і вона ефективно працює з точки зору коригування вогню. Там, не всюди, звісно. Ну, окей, там, я ж кажу, є нюанси. Але в нас ті ж самі байрактари, я просто знаю випадки, коли їх втрачалось просто кілька штук підряд, бо людина, яка надає наказ на використання цього байрактару, уявлення немає, як його використовувати, де його можна використовувати, де його не можна використовувати, де його гарантовано зіб'ють. І так само більшість безпілотних комплексів, я просто знаю, як втрачалися там ті ж самі ПДшки, да. Коли там чітко кажуть, там оператор чи людина, яка розбирається, каже, не можна цього робити, там в них ПВО, вони за... Що значить не можна? У нас є дрон, там нема пілоту, ми нічим не ризикуємо, крім цього дрону, і ми не можемо подивитися, це якась фігня, відправляй. Піднімає пташку, він летить Ба-бах. Через... Да, прилетіло, нема пташки. Ну, не можна було. І це ж є обмеження. В тебе будь-яка зброя, будь-який засіб, будь-який зразок озброєння, він має своє цільове призначення, де він ефективний, в яких умовах. І ти маєш знати, де його використовувати, а де ні. У нас, на жаль, до безпілотників ставлення таке, що та пофіг на нього, то що там, ще дадуть. Це мені от людей навіть така ставлення. Я би реально голову відбивав за таке ставлення. Хто дасть? Опять потім нам сидіти збирати ці гроші з людей. Я спілкувався з людиною, яка відповідає за цей напрямок в цілому роді військ. І він вихвалявся тим, що, вибачте, що я втратив ледь не все, що було на озброєнні. Що в мене як це, як галочки поставив. Цей втратив. А я реально, я не розумію, а чим тут вихвалятися? Мать моя жить. Ти тим, що в тебе все було в руках і в тебе нічого нема, це неправильно. Да? І потім виявляється, коли нам там просять, хлопці, нам нема чим коригувати. Хлопці, зробіть коригувальника. Кажу, не можемо ми зробити коригувальника, бо це окрема розробка, це технічно. Ми камеру міняли 4 місяці, пані, бо це не так просто. На наводчик це інше. Да, але зараз він як дійсно розвідувально-ударний комплекс, бо без боєприпасу він спокійно виконує функцію розвідки. Там нормальна камера, і з 800 метрів можна побачити все, що треба. Там, коли під Бахмутом хлопці працювали, вдавалося їм якось працювати, за відео з Панішеру, який він знімав там на зворотньому шляху, там стояли розвідники в черзі, щоб подивитися це відео, подивитися, що там навколо, бо підняти нічого повітря не можна було. Слухай, а можна питання тобі? Знову ж таки, твоя думка, тому що, багато є там, скажімо так, було б дуже багато легенд про непобідімий російський реп, от. Але з іншого боку, був момент, коли ми взагалі цей реп ще дуже класно виносили, коли вони там зоопарки там отак щолкали, як орішки, да? Але вони міняються. От те, що розказують мої всі знайомі, я думаю, твої так точно більше розказують, про те, що вони вчаться працювати, вони почали робити маленькі там переносні репки там і так далі. Коротше, ми втрачаємо дуже багато. Це правда, неправда? Втрачається дуже багато. Це знов-таки, я коли кажу, що треба знати призначення, це треба, щоб не втрачати зайвий раз. Mm-hmm. В деяких випадках ти розумієш, що ти зараз там втратиш той самий Mavic, але тобі треба підняти, щоб подивитися, витягнути когось, чи рятувати. Це ладно, я розумію.
Це ти розумієш, що ціна життя набагато більша, ніж втрата технічного засобу. Стосовно РЕБу, та вони теж вчаться. Вони, ну вибачте, не треба недооцінювати. Ми можемо ставитися до них як завгодно, там з бравада, що ми набагато краще, розумніші, а вони взагалі. Ну це не так. Не так, давайте. Там є притомні люди, там є притомні науковці, там є якась вертикаль, яка там репресивна вертикаль, але тим не менш вона є, і вони досягають певних результатів. Реби у них теж працюють. Реб – це теж не панацея в будь-якому разі. Тобто і реб можна знищити, він не працює 24/7. Там, він може бути в неврабочому стані, там, в походному стані чи десь на стоянці стояти. Багато чого. Можна там ті самі антени пошкодити. Валентин бачив, новітні знищили нещодавно, красиво. Ні, багато чого. Ну, наші хлопці теж працювали, коли там цю Москву шукали теж. Друзі, колись після війни. Там багато забудьте буде з музику легенд. І всіх інших спитань про цю історію, як всі наші спецназьори шукали ці долбаних уродів, які, ну, коротше, станцію наведення цих долбаних орланів. І знайшли потім. Під час харківського наступу. Нічого не знаю. Я буду на нас після перемоги, я видалю Фейсбук і буду рік сидіти під деревом просто. Не стоїть. У мене вже є, там тільки не. Ладно, це лірика. Стосовно цього, всьому можна вчитися, все можна знищувати. Да, звісно, вони дороговартісну техніку, яку їм важко відновлювати, і вони її відтягують назад. Звісно, їм простіше передні краї оснастити цими окопними речами, які теж працюють. які кладуть на наші там певні комплекси. В нас насправді, ну, особисто там в Панішера, да, він теж, ну, він обмежений в використанні, бо теж можна будь-який літак можна напакувати електроніку, що він буде коштувати дорожче Байрактара. Да. Можна там зробити камеру, яка буде там коштувати. Я бачив прайс камер, там і $230,000 просто камера. Боже, що це таке? Є там супер. Це Global Hawk? Є багато чого. Тут питання знов-таки втрати. Да. Ми боремось, там у нас є там питання по зв'язку, є питання по GPS, бо ми від нього там певним чином залежимо. Ми цим боремося, працюємо. Є там розробки, які ми будемо інтегрувати. І воно буде краще працювати, але в той же час не збільшуючи кардинально там вартість комплексу його виробництва. І до чого я хочу сказати? Але навіть в цих умовах, навіть в умовах там дуже щільної там радіоелектронної боротьби можна багато чого зробити, і це хлопці роблять. Ну, тобто тут більше майстерність екіпажу, де вони в щілинах між цими там ребами встигаються зробити, відбомбитись. Коли хлопці з-під Бахмута там. Одні кажуть, що ми не можемо піднятися, бо GPS-у на землі нема, нам, щоб Mavic підняти, ми там за ворогу його запускаємо, щоб хоч якось там стартувати. А деякі хлопці там, все, ми там дві місії зробили, головні цілі не вразили, але запасні змогли вразити. То, супер щасливі. Тобто є багато нюансів. Да, тобто. Твоя думка, Максиме, да. Що? От просто якщо коротко, от як би от ти тобі сказали, Максиме, на той аркуш паперу, от тебе ручка. В один аркуш, що треба армії конкретно, швидко в плані системи, так, схематично. Ні, ну я маю на увазі, для взводу такий, для роти такий, для батальйону такий, для бригади такий, для там умовно сектора такий, для оперативного командування такий, ну типу. Богдан, в мене недостатньо компетенції, щоб це зробити. Тому. Я серйозно, це я не без якоїсь там скромності, да, там в мене її в принципі немає. Питання, що реально, але те, що це треба зробити, це треба, вибачте, там пану Залужному і його там команді дійсно це зробити. Можливо, вони вже зробили, я про це не знаю. Я на це дуже сподіваюся, вже ж прийняли рішення про ударні роти. Да, напевно, вони розуміють, що треба. Да. І це зробити. Далі наступний крок, да, якого ще не зроблено. Да, тобто ми зараз кажемо про оборонний кластер, про там супер, там пупер РНД військові, да, там, що ми там супер класні. Зробити так, щоб виробники могли це виробити. Ну, те, що ти розказав. Да, це реальна проблема. Це не те, що я там прошу державу. Виробляти на території України чи ні? Оце дуже важливе питання. Все-таки в перспективі. Я особисто не впевнений в безпеці побудови там великого оборонного кластеру на території України станом під час війни. А Іран? У нас що, Карпат нема? Дивіться, нам вже пропонували виробникам, чесно, це там просто. Ось ми хочемо на території одної там західних областей зробити велике промислове підприємство. Ну. Вибачте, а калібр туди точно не прилетить? А якщо під землею? Якби воно. А якщо вгорі? Ну, да, принцеса. А я прилітаю. Да,
ППО ще то є. Чесно кажучи, в нас зараз під боком, ну, під кордоном, я виїжджав якраз, перший раз я з лютого виїхав у відрядження, це ми з тобою не змогли зустрітися тоді, виїхав у відрядження, був там у Польщі, та там, наприклад, недалеко від кордону з Україною, цілий оборонний кластер, який може робити БПЛА в тій кількості, якій треба, і там легше зробити цю логістику, легше зробити зборку, легше зробити... Там люди є, яких можна залучити. У нас, сорі, я... До речі, це одне ж з питань. Ви ж хочете, типа, там, типа, давайте зробимо 100 комплектів. Я кажу, мені треба стільки-то інженерів. А в мене броні нема. Ну, да. У мене ці інженерії починаються, ну, тобто людина, наприклад, яка робив нам антени, вона зараз воює вже. Все, я зараз шукаю, хто мені буде антени робити. Бо людину я не зміг витягнути. Ми півроку чекали бронь, да, оскільки ми виконуємо там контрактні зобов'язання з певними там структурами, то чекали бронь, да. Нам частині команди дали. Мені, наприклад, не дали, але у мене є інші особисті обставини, які дозволяють мені виїжджати в разі потреби. Да. А може ви уклоніст, пане музик? Я б так уклонився на фронті, що це. Гарний жарт. Перше звучить, так? Я до чого, що насправді забезпечити виробничий процес, це ж люди також. Нас кажуть, от буде у вас держконтракт, буде вам бронь. Так для того, щоб взяти держконтракт, мені треба підтвердити виробничі спроможності, а виробничі спроможності також люди, які зараз просто в мене так видираються один, другий, третій. Я потім просто скажу, що хлопці, мені нема чим робити, то ви, мабуть, літаєте на саперних лопатках. Вони дуже класно літають, просто недалеко. Це теж БПЛА. А якщо мотор переробити? О, розробка цікава, правда? Це ж конверсія насправді. Літательний БПЛА. Летить і так прямо в голову врагу. FPV саперна лопатка. Слухай, хороша тема. Треба срочно патент брати. Багато питань. Ну, в мене нема відповіді, насправді. Я бачу на своєму рівні, да? Я бачу те, що роблять інші виробники, ми з ними спілкуємося, бачимо проблематику. Ну, я ж кажу, на фоні багатьох не хочеться зраду там розводити, бо дійсно щиро там кажуть, що ми готові допомагати, щиро намагаються. Там Міністерство цифрової трансформації, там і міністри, і замміністри. Вони молодці, але все ж не питають, це не їх профіль. Да, вони до зробити. Кінця не можуть зрозуміти проблематику. Ну, вже зараз все краще розуміють. Я думаю, що до кінця вони зрозуміють. Тільки питання знов таки, а де замовлення, а де фінансування цього замовлення? Бо, ну, окей, так само мені прийдуть і скажуть, Макс, треба 100 комплексів, ми визначили потребу, треба 100 чи 200. Але треба, зараз що у нас, да, ну, через місяць можеш? Ні. А я їм поясню, ось цей я замовляю за 4 місяці, цей елемент за стільки. Та я нудний, да, бо це виробничий процес. Це ж не ось так. Деякі речі, комусь здається, що замовити комплектуючі – це ось так. Нема такого. Ну, тобто, це зараз великий дефіцит. Да, тобто, є всі речі, зараз таке роблять. Всі, да, всі роблять. Ти знайди там всі там, з Китаю, з Австралії, з Європи, з деякі Китаю. Комплектують. Деякі з Китаю. І я теж радий відмовитися від них, але в мене тоді буде дорожче коштувати літак. Ага. Більш того, мені треба спочатку купити це, десь ввести. У мене була історія, до речі, розкажу. Да. Ми шукали модеми, нам продали, в Сінгапурі нам продали модеми без всякої... Хлопці сказали, ми розуміємо, чим ви займаєтесь, ми розумієте, що ви воюєте, без питань ми вам продамо. Продали. Я тут півтора місяці їх на таможні, на митниці не міг визволити. І в мене були листи від всіх структур, які тільки можливі. От просто це від всіх. Це історія, про яку ми вже... А, і ти потім розумієш, що ти витратив десятки тисяч доларів на щось, що ти не можеш витягнути. Потім навіть якщо ти витягнув під end-user вже, я від однієї структури взяв тупо end-user, що воно піде їм. Але я розумію, що окей, я зараз їм зроблю там якусь штучну штуку, да, щоб вони змогли використовувати, але в серію я не пущу, бо я просто задовбуюся цим ендюзером. Ладно, пане Максиме, що можу сказати? Дякую тобі дуже. Це у нас такий, знаєш, ефір в стилі непозбувно бентега. Вийшов, знаєш, там літак. Плач виробника БПЛА, я так і назву. Де я жарткую. Дякую тобі дуже за розмову. Просто це дуже важливий такий холодний душ для дуже багатьох людей, які собі задають питання, чому. Так от тому, друзі. Послухайте, як це робить. Я повторю ще раз, Максим, це не просто якийсь там чувак прийшов поряд. Це людина,
яка очолює структуру, чий комплекс, можна я на себе візьму відповідальність, скажу, є одним з найбільш ефективних і масових комплексів, які прямо зараз, от в цю секунду, використовуються прямо на лінії фронту. Тому повірте, те, що говорить Максим, це прямо от так є. Дякую тобі дуже за розмову. Максим Музика, UA Dynamics. Побачимось, почуємось. Дякую.